Скільки земель у межах Пирятинської ОТГ перейшло в комунальну власність? Як саме їх планують використовувати? Ці та інші питання розглянула профільна депутатська комісія. Розпочалося засідання із розгляду звернень громадян. Зокрема, Пирятинка Бутенко запитує, чому діти атовців не можуть харчуватися у дитячих садочках безкоштовно. Депутати вирішили передати це питання на розгляд освітянської комісії. Із земельним питанням звернувся Анатолій Зубенко, який вже кілька років намагається оформити земельну ділянку поблизу Верхоярівки. За це время до 18-го року помінялося 6 начальників. В общем, хто не стикався, лучше хай не стикається. То організація, типа держава в державі, яка фактично не пропиває. Мені питається, я здаю документи, помилка питається через місяць. У вас лінія електропередачі десь, я йду в ресі, бігом беру. Приходжу в слідчий час, у вас газ іде там, я пробую, у вас лісничество, як там контакти, ми чого пишемо. І постійно йде така відчотниця, ми подаємо на суд, там вже зайшли тупік, виграємо обласний апеляційний суд, що заставляє їх підписати. Вони нам кажуть тоді, слухайте, ребята, поки ви ходили до нас туди-сюди, помінялися стандарти вже, уже те, що робили з 15-го, в 17-му, вже не понять 17-му, вже не годиться. Підприємець має технічну документацію на ділянку, кадастровий номер, але користуватися зараз нею не може. В будь-якому випадку, чи це буде Анатолій Іванович, чи це нове пропозиції, а кожен цю землю на законодавчих підставах треба змінювати. Цільове призначення? Ні, не цільове призначення, а угіддя. Тобто зараз у нас іде це як сіножаті пасовище, нам треба поміняти на рільду. Така зміна коштуватиме більше 20 тисяч гривень. Депутати запропонували кілька варіантів вирішення питання. Один із них – змінити призначення ділянки за кошти Пирятинської міської ради і віддати землю атовцям. А вже в них Анатолій Зубенко міг би орендувати ділянки. Проте голова комісії зауважив, що це не надто привабливі землі для атовців. Та й таке рішення буде несправедливим щодо Зубенка. Це ж не самозахват. Людина подала своє рішення. Кадастровий номер ділянці на сьогоднішній день. Тобто в кадастровий номер просто не присваюється. Були затрачені якісь і кошти, і час був затрачений на розробку цих документів. Що на сьогоднішній день так сталося, яка в цьому його вина? Я вини не бачу. Я вважаю все ж таки на сьогоднішній день іти, як от Олексій Дач каже, по гриби, який був закладений попередніми нашими, скажімо, каденціями. Тобто перевести, змінити цільове використання і надати людині в оренду земельну ділянку. Це буде і з часом, розумію, але вирішить момент, щоб в цей сезон земля не гуляла. Над цим питанням ще працюватимуть юристи та спеціалісти земельного відділу. Комісія ж перейшла до питання інвентаризації земель, що у 2019-му перейшли із державної в комунальну власність. А це більше 600 гектарів. Євген Стадник, начальник відділу земельних питань, детально зупинився на кожній. Наприклад, 26 гектар за трасою Київ-Харків він запропонував зарезервувати для суспільних потреб – городи містян. Розглянути всі 50 ділянок комісія не встигла, отож роботу її буде продовжено.